українських газетах, журналах і на телебаченні появлялася критика царя Івана Грозного як правителя і садиста. На кілько можеш це утверждати? Знаєте, я теж, коли читаю історію, бачили ми пару фільмів, як Іван Грозний создав своїх опричників, як вони ходили, били людей, а вдів їх навіть у чорну одежу наподобі монахів. То многі політологи вказують, що, якщо чесно, то многі з наших днішніх чиновників не мали би критикувати царя Івана Грозного як жорстокого правителя, котрий придумав опричників, які били людей без суда і слідства. Просто днесь царі стали вже президентами, а опричники стали вуличними бойовиками, більш наглими, ніж опричники Грозного. Тому що, по крайній мірі, опричники Грозного не захватували храми, не били віруючих. Но, по крайній мірі, воспоминання про Івана Грозного могло би бути дуже моральним поученням і всіх наших по цілому світу правителів. Рано чи пізно, може, не думав Іван Грозний, що його діла будуть розкриті. Да, в нього було, кажуть, много доброго. Но опричники – це були якраз та гвардія. До речі, коли і завершилася Ленінська революція, так в ролі опричників виступали латишський полк, латишські стрільці, латишські бойовики, котрі з цілого світу зібрали вище 100 тисяч крайніх садистів-бандитів, і вони вбивали граждан царської Росії по городам, по селам, без суда і слідства. Тобто це були комуністичні опричники, котрі вбивали народ. Тому удивляємося, що нині якісь політологи, винося грозний приговор опричникам Івана Грозного, самі же деколи являються нинішніми опричниками, які кидають людей без суда і слідства в тюрму, або припишуть їм такі примітивні вини, що ганьба й читати. І я розумію, що історія для них не є мама, котра би їх добре навчила. Для русинів подкарпатських ми добре знаємо, всі діла наші не тільки знає Господь до кожної минутки і думки, но ще і рукописи не горять, а діла людські зафіксовані в історії і в людській пам'яті.